18 липня 2024 року, декілька днів тому я робив звіт по полю кавунів гібриду Регус, а також запилювачів гібриду Ельфафі і Фаєрбол. Ось я знову сьогодні на полі, прийшло буквально декілька днів. Динаміка наростання, збільшення кавунів, бачу, відбувається достатньо непогано. От дивлюся зараз на один погонний метр. Звичайно, так хотілося б, щоб було кругом. Так кругом немає. Ну, от Ельвафі на один погонний метр ми бачимо лежить один. Ось там кілограмчика два, три, чотири кавунчика. От, там записався он фаєрбол. У нас маленький, чорненький. Тут оцей рядочок іде гібриду запилювача, а рядом йдуть з двох сторін рядочки кавуна Регус, основного нашого гібрида, який ми вирощуємо. І он ми бачимо, теж на одному погонному метрі лежить один, два, три, далі чотири, п'ять і так далі, тому подібне. Значить, я на одному з рядів провів невеличку таку моніторинг, порахував. По першій филі взяти в рядку по регусу на 80 метрів рядка я знайшов 105 кавунчиків. Не знаю, в мене немає зараз якихось оціночних суджень, багато це чи мало. Скільки в нас будуть хвилі, чи будуть у нас хвилі якісь там йти, чи не будуть хвилі йти, чи це тільки, ну от по першій хвилі, от ситуація слідуюча, та, що я зараз показую, закладка от в такому, якби, ключі. Ну, хтось телефонує, але я спробую закінчити відео. З цієї сторони теж іде регус, і ось теж закладка кавунчиків, він йде на одному метрі, раз, два, три, чотири. Ось погонний метр буквально. Ну, я скривив би душею, щоб сказав би, що на кожному погонному метрі таке є. Звичайно, ні. Але ось слідуючий погонний метр. Раз, два, три, чотири. Слідуючий погонний метр. Раз, два кавунчики. Ну, вже той виходить, мабуть, третій за межі цього метра. Слідуючий погонний метр у нас іде, тут дещо менший розмір, але ось у нас іде один, два, три. Повторюся, що гібрид Регус – це безнасіневий триплоїдний гібрид японської компанії Саката. Генеральним дистриб'ютором в Україні є компанія Sakura Ukraine. Так, ось три лежить, слідуючий погонний метр, раз, два, три, чотири, слідуючий погонний метр, раз, два, три, менше вже, ось є чотири, ну, там далі пішло. В принципі, якщо взяти, то по погонному метру ряда, при міжрядці 2,50, тут міжрядка 2,50, у нас лежить 4 кавунчики нашого профільного гібриду. Ну, відповідно, яким вдасться зробити вагу цього кавуна, по його, будемо говорити, паспорту зазначено, що його вага 6-8 кілограмів. Якщо досягнути ваги 6 кілограмів і вийти на 3 кавуни на погонний метр, взяти 18 кілограмів з погонного метра і перерахувати, наприклад, це, ну, буде некоректно, тому що слідуючий рядок іде запилювача, але беремо чисто по цій урожайності. 2,50 – це у нас 4 кілометри, виходить, на гектарі плодоносящого ряду. Я думаю, що 3 рослини по 6 кілограмів можна буде взяти приблизно, як сказати, на середню, відповідно, 18 кілограмів помножити на 4 кілометри, я повторюсь, тому що 2,50 міжряддя, це виходить у нас 70 тонн показує урожайність при умові, що вдасться цю урожайність отримати, зберегти. От,
і так далі, і тому подібне. Поле не огорожене. Є проблема з тим, що люди заходять на поле, беруть кавуни, тому зараз будемо займатися цим питанням. Ну і будемо бачити, як буде розвиватися ринок в сенсі того, що яка буде цінова політика на сьогоднішній момент і так далі, тому подібне. От такі, такі справи. Замовлення, консультація, також насіння по телефону 093-456-75-70. Звертайтеся, будемо працювати разом.